Селище Комишуваха вже понад 3 місяці потерпає від постійних ворожих обстрілів. В населеному пункті зруйновано чимало приватних будинків та цивільних об'єктів. В результаті чергових ракетних ударів тут було пошкоджено школу для дітей з особливими потребами. Навчальний заклад мав історичну цінність, оскільки його будівлі вже понад 100 років. Цій школі більше 100 років. Це перша школа, яка була побудована в населеному пункті. І ми планували зберегти її історичну цінність навіть при тій модернізації, при відновленню під сучасні стандарти. Ми планували зберегти зовнішній вигляд цього приміщення як історичну пам'ятку. Однак усі плани зіпсували безжалісні дії окупантів. Наразі в школі пошкоджені усі класи, поламані меблі та вибиті вікна. Це початкові класи нашого навчально-виховного комплексу «Джерело». Тут навчалися діти до 5 класу. В цій школі вже нарешті ми були закінчили придбання меблів, інтерактивних дошок. Були обладнані в повному обсязі всі класи на 100%. Відремонтована столова всередині, придбане обладнання. Але агресор все знищив. І ця школа також, благоустрій цієї школи було одібрано обласною державною адміністрацією та нашою державою на програму «Велике будівництво». Дуже гарний проєкт у нас був зроблено і планувалося в цьому році зробити благоустрій території. Ми вже почали робити спортивний майданчик, куди також прилетів снаряд від окупантів. Також у Комишувасі зафіксовані прильоти й у житлові будинки. Одна з квартир була зруйнована вщент. Буває 3-4 дні підряд артилерія б'є по Комишувахі, потім якийсь період часу, там неділя-дві немає, потім опять інтенсивні обстріли. І вони б'ють хаотично по всьому населеному пункту, по жилим кварталам, просто б'ють по цивільному населенню, по приватному сектору, по школам, по дитячим садочкам. Люди, ну, слава Богу, якось навчені. При першому прильоті вже всі спускаються до підвалів, лягають під стіни, навчені вже.